Просто працює, каже, я бачу, працює просто по листочку і розповідає, що вона бачить якийсь перевод. Це все українці, ось наші номери телефонів, якщо ви бачите, і Зараз почекайте, будь ласка, я перевіряю інформацію. перевіряю. Як ви перевіряєте інформацію? Скажіть, як ви будете перевіряти інформацію? Ну, з вами клієнт на зв'язку, як ви її перевіряєте? Ось працівники поліції, ви спілкуєтесь на українській мові. Всі українські контакти. У вас заздалегідь заготовлена брошурка. Як ви перевіряєте інформацію? Люди кошти скидають вам. Чого ви далі не працюєте? Ну, тому що ви зі мною спілкуєтесь. Так хочу почути, подивитися, що, куди ви будете переходити далі, хочу подивитися, яке посилання. Друзі, це шахрайство, це розумієте, це 190 стаття, ви обманюєте своїх громадян, своїх людей, батьків, можливо, це навіть родичі ваші. Ви в своєму умі, реально?